Україні необхідно позбутися двомовності, вибратися з радянщини і не порівнювати себе із росіянами. Це і стане базисом для будівництва нової України. Так вважає викладач української мови Колумбійського університету Юрій Шевчук. У біографії ученого родом з Рівненщини, робота у Гарварді та написання найновішого підручника з української для початківців американців. На зустрічі в Києві він розповів, як Україні позбутися комплексу меншовартості і чим небезпечна двомовність. Україна повинна рішуче покінчити з імперським минулим. Така головна думка Юрія Шевчука. А провінційність – це ворог української державності. Люди мають розуміти зміст національного вбрання, прапора, гімну, а не лише бездумно його повторювати та зациклюватися на минулому. Найголовніше – дивитися в майбутнє, будувати країну без комплексу меншовартості, а для цього не треба порівнювати себе з іншими народами, насамперед росіянами. Що казали, Донецький аеропорт – це наш Сталінград. Ну, люди, милі, дайте спокій тому Сталінградові. Чи отут розташовується Смольний Майдану. В момент, коли Москва зникне із системи координат світу українців, тоді з'явиться шанс нарешті стати дорослою нацією. Відомий мовознавець розповідає, потрібно позбутися двомовності, яка через війну на Донбасі відійшла на другий план. Як приклад, наводить Францію, де французька впевнено витіснила інші мови. І не варто оминати мовного питання, бо воно начебто лише розділяє українців. Насамперед, люди повинні зрозуміти, що їх відрізняє від росіян, які напали на Україну. Політична нація є інклюзивним, включним типом нації. Вона відкриває всім членство за умови, що ви поділяєте ці цінності. Щоб стати німцем, вам потрібно здати іспит з німецької мови. Я знаю, що в Австрії це майже неможливо. Українці вже стають іншими, переконаний Джеф Гортон із США, який згадує, якою Україна була 10 років тому. Він помітив, що українці відрізняються від інших слов'ян, і цим можна пишатися. Гостеприимством, добротою, толерантністю проявляється якась гордість, мабуть, в собі, як нація, як культура. І цієї гордості особливо не було. А ось студенти, які завітали на зустріч, підтримують і сперечаються із Юрієм Шевчуком. Дехто розділяє думку, що негайно треба закінчувати з небезпечною двомовністю. Інші налаштовані більш оптимістично і в усьому шукають переваги та недоліки. Різні прояви і поразок, і перемог. Тобто однозначно говорити не варто, що тільки перемоги чи тільки поразки. Тоді ми зводимо все до пропаганди. Таких людей, як він, мають запрошувати до парламенту, слухати і робити певні висновки. Віталій Захаров, Максим Позивайло, Факти ICTV.